страхе и унижении. У вас половина страны живет в бедности. По-моему, результаты совпадают полностью. Добрий вечір, студія, добрий вечір, глядачі, хто ще нас дивиться. Я сподіваюся, що я зможу сьогодні донести до них ключові соціальні ініціативи. Я хочу сказати головне. Мільйони українців і кожен із нас, ми опинилися перед серйозним викликом. Це і коронакриза, це і економічне падіння. Але уряд робив усе можливе, усі швидкі максимальні кроки для того, щоб підтримати людей. Ви знаєте, у нас була тримірна програма підвищення пенсій. Ми підвищували допомоги, ми перепризначали, ми надали субсидії, ми збільшували соціальні норми, тобто ми зробили, я вважаю, багато, але недостатньо. Тому я сьогодні хотіла прокоментувати ті речі, які сьогодні... Покажіть на екран, пожалуйста. І ви бачите, я навіть спеціально сказала, це чесний діалог з суспільством, тому що треба чесно говорити, не можна сьогодні людині прожити на прожитковий мінімум, який є. Нам потрібна реформа прожиткового мінімуму. І ми до цього йдемо. І тут спільно з депутатами комітету ми працюємо над тим, щоб змінити не тільки підхід, як його рахувати, але бо ми знаємо, що він реальний, там 4200. Нам треба головне зробити, нам треба ті допомоги, пенсії, які до нього прив'язані, нам треба їх максимально дотягнути. І це буде головна така наша мета. Друга наша мета – це... Я її називаю «майбутня пенсійна програма». Я не хочу користуватися словами «пенсійна реформа», от чесно. Це вже такі вже, ну, не дуже хороші слова. Дивіться, що ми будемо робити? В солідарній системі ми продовжимо підвищувати пенсії тим, кому найважче. Ми знаємо, що сьогодні насправді є великий розрив у розмірах пенсій. Це низькі пенсії. Тому ми продовжимо програму президента і будемо надавати пенсії для осіб, кому виповнилося 75 років. І більше. Приблизно це буде по 500 гривень. Я вважаю, що в наступному році, якщо ми дійдемо і зробимо реформу прожиткового мінімуму, у нас повинна бути пенсія, ну, найнижча, скажімо так, не менше 3000 гривень. Це наш стандарт, ми до цього йдемо. Тепер захист прав дітей. Через два дні буде 1 червня, Міжнародний день захисту дітей. Мінсоцполітики підготувала, це безпрецедентний крок, ми підготували 26 нормативних актів. Я просто не буду, звичайно, їх всі коментувати. Це 8 законів, це 16 постанов, це розпорядження про план заходів, там підтримка сімей, дітей, там сироти, там житло. Маріна, не входіть в такі деталі, тому що у вас 2 минути. Соціальна громада. Соціальна громада. Дивіться, ми створили громади. 70% населення живе в громадах. Але от ми сьогодні маємо інструмент. Ми кажемо керівнику громади, візьми, будь ласка, програмний комплекс і нараховую в своїй громаді 67 допомог, пенсій, не пенсій, субсидій, пільг. Вони не беруть. 174. Ви гроші забрали? Ні, ми гроші нічого не забирали. Тому я, користуючись нагодою, будь ласка, будьте ближче до людей в громадах. І останнє, отут теж це чесний діалог, удосконалення програм соціальної допомоги. 30 програм соціальної допомоги, 75 категорій осіб, які мають право на пільги. Але питання, а чи всі задоволені тим рівнем, який є? А чи є у держави на це кошти? Тому, можливо, треба це все переглянути і зробити більш ефективним і системним. Дякую. Спасибо. Молодий батько, моєму сину 13 днів. Ми пачку памперсів тратимо десь за 4 дні. Пачка памперсів коштує, ну, нормальна пачка, десь там 1200-1500 гривень. Тобто на місяць на одні памперси треба 6-8 тисяч гривень. Плюс харчування. Якщо в мами немає молока грудного, треба купити, щоб годувати дитину, молочко. Баночка отакого харчування 35 гривень. Таких баночок треба 4 на добу. Бо дитину кожні 3 години треба догодовувати. Тобто 120 гривень на добу харчування, на місяць ще 5 тисяч гривень. Памперси 6 тисяч, 5 тисяч харчування. Допомога по догляду за дитиною, яку ви платите зараз молодим мамочкам, 860 гривень на місяць. Дайте, будь ласка, відповідь на просте питання. Як нормальній українській сім'ї, яка має 3-4 тисячі гривень зарплату, як її дитину погодувати, поставити на ноги, памперси,
памперси поміняти, щоб вона не лежала в кахана і не економили на памперсах. Як їм вижити? Як їм народжувати цих дітей? Я з власного досвіду вам скажу, поставити сьогодні дитину на ноги – це космічні гроші. Це величезне задоволення. Звісно, поява дитини – це дар Господній. Але щоб цю дитину поставити, щоб її нагодувати, це величезні-величезні гроші. Держава нічого не робить для того, щоб сьогодні цим дітям допомагати. Вони їх кинули на призволяще. Все. Оце правда, реалія життя. І коли ви кажете, ми 26 програм приготували до дня, Олег, до 1 червня. Знаєте, що ви зробіть до 1 червня? Обійдіть кожну багатодітну сім'ю в Україні, дайте їм по пачці памперсів, дайте їм по коробці дитячого харчування. Хочете ответ, или вам он не нужен? Да, я знаю ответ. У них є денег на дітей, у них є гроші на прокурорів, на суддів, на корупцію, на це в них гроші є. На дітей у них грошей немає. Так, соціальна політика, вона складна, вона коштує коштів, але також потрібно піднімати економіку для того, щоб забезпечити. Але ми в своєму міністерстві, ми працюємо над тим, щоб бідні сім'ї або люди з вразливим, або вразливі категорії людей мали кошти. 17 програм по дитячих програм є. Я не знаю, якими ви програми там користуєтесь. Ніякими. Але, ніякими. Ми не претендуємо але на насправді програми. Соціальні програми є. Ми їх удосконалимо. В понеділок у нас буде великий брифінг. Ми представимо всю нашу програму по захисту прав дітей. Тому я сподіваюся, що там буде 8 законів і парламент також нас підтримує. Потому что они важливі. Дякую. Спасибо вам большое. Ну, важные сегодня прозвучали слова и вопросы. Ответов не было. Пожалуйста. Мы насчет того, где взять деньги. Мы в Нацраде реформ на следующей неделе предложим изменение законодательства, которое надо было принимать давно, о возвращении украденных денег. То есть мы предложим механизм в уголовно-процессуальном кодексе, как вернуть эти деньги, как оставить бандитов без денег. В том числе и процессуальное соглашение, чтобы часть ответственности была снята, если они вернут все. Чтобы эти деньги вернулись к оборотам в казну. Мы за первые 4 месяца вернули всего 14 тысяч гривен. Ну ничего не возвращаем. Сейчас мне говорят, что нет закона. Нет закона, будет закон. А потом мы будем контролировать, чтобы эти деньги возвращались. В Грузии я вернул где-то 1,5 миллиарда долларов первый же год. Время упущено. Много времени упущено, давайте догонять. Сейчас уже больше времени не остается. Давайте так. Спасибо большое. Мы вынуждены, к сожалению, уже заканчивать. Я вам дам...